Віднедавна на своїх під'їздах харків'яни можуть побачити таке оголошення. У ньому закликають терміново стати в чергу на прочищення каналізаційних труб, зателефонувавши по цих номерах. Але посилань на жодне з комунальних підприємств в оголошенні немає. Хто ж у такому разі відповість на тому кінці дроту, а потім прийде до мешканців у квартири? Оголошення без підпису почали з'являтися по різних районах міста близько тижня тому. Ну, як-то підозріло мені показалося це об'явлення. Так що я не дзвонила. Тому що зараз в квартиру ніхто нікого не пускає. Просто там розпечатано було, як-то так і тому. Від звичайної бумажки. Недовірительно, так? Ну, так. Да. Ми намагалися додзвонитися по вказаних номерах, але вчора ми чули це. Здравствуйте, всі оператори зайняті. Ми зв'яжемося з вами в течение 10 минут. А сьогодні вже це. За бажанням абонента номер змінено або заблоковано. У Харківводоканалі стверджують, подібних об'яв не давали. Оголошення комунального підприємства мають впізнаваний вигляд. На них завжди вказані чіткі дати, вказуються причини візиту, офіційний логотип та юридична адреса. Доступ в жилье имеют только сотрудники коммунального предприятия «Харьковводоканал» после предъявления удостоверения утвержденного образца с печатью, с фотографией, с четким сроком действия. За словами Грущака, надавати доступ до житла абоненти зобов'язані, але у виключних випадках. Для проведення періодичної перевірки прибору учету, для розпломбіровки і опломбіровки узла учету, для його заміни, для контрольного зняття показань прибору учету, для заключення договорів з комунальним підприємством, а також для отримання повідомлень о задовженості наших абонентів, або отримання квитанцій. Крім того, кожен харків'янин має змогу звернутися до кол-центру комунального підприємства, аби упевнитися, коли і навіщо запланований візит сантехніка до їхнього житла. Аліка Піхтерева та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».